наливаємо молоко і додаємо трошечки води, аби воно не було нам таке дуже жирне. Так колись робили і так треба її робити. Ану, кладу, би воно варилося. О. Мучечку обов'язково просіяти, бо то усякі є. Я думаю, що нам хватить на тому, але ще трошки добавлю. Ще півстакана, добре? Все, це ми зробили. Даємо трошки солі, більше ні. І трошки холодної води. Більше не б'ємо, як одно яйко. Взагалі-то колись не били, але воно і не пошкодить. І бачиш, яке воно має бути? Воно має бути отаке. Отаке воно має бути розсипчасте. Не таке, щоб вареники робити, але отак. Не забувайте ставити вподобайки та поширювати відео, писати в коментарях, чи знали про таку страву і як її готували у ваших краях. Такі доповнення – це найкращі спеції для наших відео. Коли прийшли з колгоспу, і що, це на скору руку, молоко було, і що? Затирку. Оце таку робили затирку. Бачиш? О, все, більше нічого не робить. І це зараз тако закидає на молоко. О, ну має бути отаке. Ну, а це була перша їда. Що, мамо, варите? Затирку. То й все, молока трошки, а більше води, бо молоко треба було здати державі на молочарню. У нас не було люгумінів у хаті. Нас було багато, та й не можна було достарчити щось такого, щоб... О. То фактично ви в мами навчилися які робити? Я від мами навчилася. О. І оце тако зараз береться і тако закидає на молоко. А на свята таку страву не готували? Ні, це були будні такі, ні, так? Ні. На свята це все не робила. Це була така молочна, ну, бо макаронів не можна було так си докупити туди, знаєш, не ті часи були, щоб піти макарону купити. А так мама це, як ні, то домашнього кіста ще наріже. Ще думаю, чи цього не буде багато нам на то, але я зараз трошки ще підсиплю води, та й буде таке. Знаєш, зараз тако будемо засипати і отакого будемо, отакого, і помішувати. Розумієш? Аби та мука спідна не йшла у то. А потім що з тою мукою, що залишалося, робили? Ну, а що з тою мукою? Була корова, та й корові впіло. А то щось і лише. Зараз 2 ложки тої муки. Як маєш це дімо зробити, то я не знаю. Доливаю трошки води. Зараз я беру цього, отакого, і тако засипаю. Кипить воно, кипить. О, видиш? Поволі засипається затерте борошно в баняк. Такі корита діма лиш тримали на хліб, місити хліб. А затирали в чому? У мисці. В мисці, звичайно? Ну. Отаке воно має бути. Оце є завтрак. А зараз ще сі проварює трохи. Видиш? Трошки я дам солі. Вона мала смак. О, ну мусиш трошки посолити. Видиш? От намаєш тобі завтрак. О, файно, дуже файно. Є більше крупки, є менші, знаєш, одесь. Тепер засипали, помішуємо, і вона варилася.
Вона недовго має се варити, бо це з борошна, але має прокипіти і в молоко додаємо трошечки водички, аби вона не була така жирна дуже. О. І так вона закипіла. Пару разів, так з 5 хвилин, і буде вона є готова. Іма, буде тобі це? Даю вам прошу тобі ложку, даю вам цукер. Ложку я взяв і відразу почав вивчати страву і куштувати. Така густенька, ніжна, смачна кашоподібна затирка на молоці. Душу зігріла відразу після першої ложки. Як ви зрозуміли, страву дійсно з часом витіснили магазинні макарони. Особисто я в своєму дитинстві пригадую саме їх з молоком і з цукром. Але варто зазначити, що затирка по консистенції ніжніша і лагідніша за будь-які макарони. Є в ній щось особливе. До речі, до затирки при наявності теж додавали цукру. Оце воно. Оце воно. Оце і затирка. Скажи, як цукру давали? Цукру давали 8 махів, 1 кап. Трошки. Так олію давали, та й так цукру сипали. А ще в затирку додавали трішки масла для ситості, і це ще більше збагачувало її вершковим смаком. Ця затирка могла бути сніданком чи швидкою вечерею. Готувалася в будь-яку пору року, коли було молоко. Ця проста страва є буденною, на свята її не готували. Але існує в Україні ще одна цікава каша, яку в деяких регіонах теж називають затірка. Така собі затірка з витребеньками, яку можна віднести до святкових страв. Це затірка, в яку закачували пшоно і готували виключно на особливі дні.